Вітаємо усіх на всеукраїнському форумі «Україна-30», міжнародна політика, Крим. І наступна, що буде тема сьогодні, це світове українство. Поговоримо про діаспору, про взаємну підтримку. І наскільки це стає актуальним в цей рік, ювілейний 30-річчя незалежності України. Запрошую до слова першу заступницю міністра закордонних справ України Емінет Джапарову. Шановні колеги, народні обранці, друзі, для мене дійсно велика честь сьогодні відкривати другий день форуму «Україна-30. Міжнародна політика», яка присвячена практичним вимірам зовнішньої політики нашої держави. Форум не лише підводить підсумки 30 років з дня відновлення незалежності України, але й фактично слугує таким майданчиком, де ми обговорюватимемо візію розвитку нашої країни. Сьогодні ми розглянемо такі важливі питання, як політика сусідства Європейського Союзу, роль світового українства за кордоном у захисті національних інтересів України, ну і, звісно, будемо говорити про Крим та Кримську платформу. Президент України, відкриваючи наш захід вчора, наголосив, що деокупація Криму є топ-пріоритетом зовнішньої політики України. Тож, яким став Крим сьогодні? Найбільш гострі проблеми, створені окупаційною російською владою в таких сферах – безпрецедентна мілітаризація, масові порушення прав людини і переслідування релігійних спільнот Православної церкви України, мусульман Криму, порушення норм міжнародного гуманітарного права і, зокрема, заміщення населення окупованої території громадянами Російської Федерації, перетворення Криму та навколишніх вод у свій військовий форпост в Азово-Чорноморському регіоні. Росія постійно збільшує кількість військовослужбовців і техніки в окупованому Криму. Нещодавно Кремль пішов ще далі. Під виглядом військових навчань на півроку закрив частину Чорного моря, в тому числі в напрямку Керченської протоки для іноземних військових кораблів та державних суден. Крім того, російський президент надав Росгвардії право блокувати акваторії Чорного та Азовського морів. Це дійсно створює суттєві перешкоди для міжнародної навігації, загрожує безпеці та стабільності України в світі та Південно-Східній Європі. Росія активно розбудовує кримську військову інфраструктуру для своєї ядерної зброї, реконструює інфраструктуру сховищ ядерних боєголовок радянських часів. На півострові вже розміщені потенційні носії ядерної зброї. Своє планування в Криму Росія намагається закріпити шляхом перетворення його на величезну військову базу. Одночасно вона придушує усі можливі форми протидії окупації, форми опору та спротиву. Основними факторами цього процесу є безпрецедентні та жорстокі репресії щодо інакодумців, і в першу чергу мова йде про українців та кримських татар. Кремль порушує міжнародне гуманітарне право, використовуючи населення українського півострова для поповнення своєї армії. З початку окупації близько 30 тисяч громадян України вже призвані на військову службу Росії. Росія проводить штучну та свідому заміну складу населення Криму. Вона вичавлює нелояльних і заміщує їх сотнями тисяч громадян, чим фактично вчиняє військовий злочин. Березневий декрет, відомий всім нам, президента Російської Федерації номер 201, в Криму фактично позбавив українців та всіх інших, окрім громадян Російської Федерації, володіти більшою частиною земель півострова. Це ще один наочний фактор примусової паспортизації, коли без російського аусвайцу в умовах окупації жити неможливо. В
Криму відбувається знищення та привласнення культурної спадщини України та корінного народу кримських татар. Паралельно ведеться активна російська пропаганда, нав'язування власних історичних наративів населенню Криму своїм та іноземним громадянам. Така політика спрямована на ідеологічне виправдання агресії, розмивання української та кримсько-татарської ідентичності в Криму. Від самого початку окупації дипломатична служба України мобілізувала широку міжнародну підтримку і спільноту для засудження російської агресії. Як відповідь на неї, міжнародні і регіональні організації ухвалили ряд рішень із неприйняття і невизнання зміни статусу Криму. Варто згадати нашу першу резолюцію Генеральної асамблеї ООН про територіальну цілісність України від березня 2014 року. Ми її між дипломатами називаємо «Кримська сотня», коли говоримо про ті країни, які не визнають злочинів Російської Федерації. У 2016 році ми ініціювали ще одну резолюцію Генеральної асамблеї ООН про права людини. Та ще через два роки винесли на голосування рішення щодо мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, а також частин Чорного та Азовського морів. Ми забезпечили збереження на порядку денному 75-ї сесії Генеральної асамблеї ООН пункту щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. І тут пріоритетними є наші зусилля і збереження уваги світової спільноти до прав людини як такого, тому що ми розуміємо, що публічність, вона рятує життя, і ми таким чином намагаємося допомогти нашим громадянам. І ключовим у цьому зв'язку є чотири доповіді Генерального секретаря ООН, які містять фактично доказову базу політичних репресій та розправ Росії. І важливою складовою наших зусиль є активне використання майданчику Ради ООН з прав людини – Женева. Починаючи з 2015 року, проведено понад 30 інтерактивних діалогів з прав людини в Україні. Особливий акцент робиться на окупованих територіях Криму і Донбасу. Не менш важливим є майданчик виконавчої ради ЮНЕСКО, де також ухвалюються рішення щодо моніторингу ситуації в Автономній Республіці Крим. Ці документи закріплюють на порядку денному ООН питання російської агресії проти України. Вони також слугують запобіганню прийняття світовою спільнотою статус-кво і фіксують вчинені Росією порушення міжнародного права. Проблематиці Криму, окупації і наслідків також приділяється належна увага в ОБСЄ. Консенсусний принцип, звісно, ускладнює нашу роботу, але щотижня представник України при міжнародних організаціях у Відні робить доповідь про Крим та Донбас в рамках постійної ради. Ми також продовжуємо працювати над забезпеченням доступу моніторингових місій до Криму. Попри повернення російської делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи, варто відзначити, що політика невизнання спроби анексії офіційно закріплена в понад 10 рішеннях ПАРЄ. Зокрема, 23 червня цього року було ухвалено резолюцію ПАРЄ щодо порушення прав кримських татар. І я вдячна нашій українській делегації та ісландському доповідачу за зроблену роботу. З початку окупації Європейський парламент ухвалив 5 резолюцій, які присвячені Криму, та 24 резолюції, де тематика Криму серед положень таких документів. Очікуємо також, що восени цього року Європарламент повернеться до питання ухвалення спеціальної резолюції щодо ситуації в Криму, і вона має стати таким документом з підтримки процесу деокупації українського півострова. Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Австралія, Албанія, Канада, Японія, Грузія, Молдова, Чорногорія, Нова Зеландія, Норвегія, Швейцарія застосували ряд обмежувальних заходів та санкцій проти Росії як результат окупації Криму, і за ці роки ми їх тільки посилили. Україна також ініціювала судовий процес проти Росії щодо застосування Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації та Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму.
Міжнародно, і це відбувається в Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй. Ми також ініціювали судовий процес в арбітражному трибуналі з морського права між Україною та Російською Федерацією стосовно прав прибережної держави в Чорному і Азовському морях та у Керченській протоці. Окремим треком є позови до Європейського суду з прав людини. Рішення ЄСПЛ від 14 січня цього року прийняти до розгляду по суті 11 скарг, поданих урядом України, наближає відповідальність держави-агресора за вчинені протиправні діяння. Крім того, у провадженні ЄСПЛ перебуває понад 6800 індивідуальних заяв, пов'язаних з подією в тимчасово окупованому Криму та в окремих районах Донецької та Луганської областей. Варто також згадати і справу про скіфське золото. У нідерландських судах Україна вимагає повернення більше ніж 500 музейних предметів державної частини музейного фонду України. В грудні 2016 року окружний суд міста Амстердам прийняв рішення у справі, фактично визнавши, що ця колекція підлягає поверненню на територію України. Однак фантомні кримські музеї, які керовані з Москви, оскаржили це рішення. І вже цього року, 14 вересня, ми очікуємо на рішення апеляції. Всі ці кроки є частиною на шляху, де перед Україною через майже 8 років окупації стало зрозуміло, що є певна відсутність стратегічного бачення щодо процесу звільнення Криму, розпорошеність українських та міжнародних зусиль на цьому напрямі. Тому напередодні 30-ї річниці незалежності України важливим результатом стало ухвалення Радою національної безпеки та оборони України стратегії деокупації та реінтеграції тимчасово окупованого Криму та її затвердження президентом України. І за це ми вдячні нашим ключовим і важливим партнерам і віце-прем'єр-міністру Олексію Резнікову та його команді, а також постійному представнику президента в Автономній Республіці Крим Антону Коріневичу і його чудовій команді за плідну співпрацю. Міністерство закордонних справ України напрацювало зовнішньополітичну складову зазначеного документу. І наша команда на чолі з міністром Дмитром Кулебою запропонувала президенту України міжнародний координаційний механізм «Кримська платформа». Як вчора зазначив міністр Кулеба, участь держав в «Кримській платформі» – це дуже простий тест. Проте, з ким ти у питанні деокупації і окупованого Криму? З Росією та агресією або з Україною та міжнародним правом? Платформа є не лише міжнародним консультативно-координаційним механізмом. Це також політична парасолька і формат парасольки, який вже об'єднав і національні, і міжнародні зусилля. Отже, що таке Кримська платформа? Це багаторівневий, всеохоплюючий формат, що просуває стратегію і стратегічне бачення політики щодо Криму, консолідує увагу та ресурси світової спільноти та має забезпечити синергію зусиль на міжурядовому, міжпарламентському, неурядовому рівнях та між ними. Лідерство України тут є ключовим. Цим ми робимо абсолютно чіткий, конкретний внесок в систему загальної європейської безпеки та відновлення порядку. Ми врахували у концепції Кримської платформи більш широкий, загальносвітовий та європейський контекст. Тож Україна пропонує державам приєднатись до спільних зусиль для звільнення Криму. Це має стати потужним сигналом про неприйнятність спроб змінити міжнародно визнані кордони силою, згуртованість світової спільноти та, власне, спільні цінності. Фінальною метою Кримської платформи, безумовно, є деокупація Криму та його повернення під контроль України мирними засобами. І це, і про це також наголошується в стратегії деокупації і реінтеграції Криму. І на цьому шляху ми будемо рухатись за 5 пріоритетними напрями. Консолідація міжнародної політики, невизнання будь-якої зміни статусу Криму. Ефективність санкцій, їх посилення та перекриття шляхів обходу таких обмежувальних заходів, захист прав людини і міжнародного гуманітарного права та відновлення прав корінного кримськотатарського народу,
забезпечення безпеки в Азово-Чорноморському регіоні та за його межами, і захист принципу свободи навігації, а також подолання екологічних і економічних наслідків окупації. Діяльність платформи відбуватиметься паралельно на кількох рівнях – урядовий, парламентський, експертний та муніципальний. Першим заходом на такого найвищого політичного рівня стане установчий саміт Кримської платформи у Києві 23 серпня. Він пройде саме тут, в парку, саме в цій залі збиратимуться світові лідери. Організація саміту та процес розробки його спільної декларації продемонстрували дві важливі речі. Нам вдалося сформувати ядро міжнародної коаліції за звільнення Криму, кількісний склад якої постійно зростає. Також нам вдалося виробити спільне розуміння у наших найважливіших партнерів, що зволікання з відповіді на окупацію Криму та пов'язані злочини фактично надали Росії та іншим авторитарним режимам карт-бланш на подальший наступ на правила демократичного світу. Спільна декларація, яку ми плануємо ухвалити у ході саміту, окрім формального запуску Кримської платформи, підтвердить незмінність формули «Крим – це Україна», засудить злочини Росії в Криму та довкола, окреслить параметри міжнародної політики деокупації. Але водночас ми маємо чітко усвідомлювати, що Росія не просто спостерігає за українською ініціативою, вона її оголосила загрозою територіальній цілісності та безпеці та розпочала масштабну роботу із дискредитації цього майданчику, його задач та цілей, а також фактично збиття участі в саміті Кримської платформи. Тепер щодо самого саміту. В рамках сегменту високого рівня саміту виступатимуть президент України, голова Верховної Ради України, прем'єр-міністр, лідер кримськотатарського народу, глави іноземних делегацій, і також, що для нас дуже важливо, представник громадянського суспільства, новоствореної експертної мережі Кримської платформи. Далі робота саміту продовжиться у форматі 4 панельних дискусій і обговорення. Про політику невизнання і санкції, про безпекові виклики, про захист прав людини в тимчасово окупованому Криму та про відновлення прав кримськотатарського народу як елемент деокупації. Після саміту діяльність Кримської платформи не завершиться. Міжурядовий рівень платформи діятиме у вигляді консультацій міністрів закордонних справ, координаційних зустрічей спеціалізованих робочих груп за пріоритетними напрямами, про які я вже сказала, конференції. Зокрема, ми також плануємо заснування щорічного форуму, який присвячений безпеці ширшого Чорноморського регіону та за його межами. Не можу не відзначити і успіхи у парламентському вимірі. Народні депутати з різних фракцій активно включились до реалізації задач Кримської платформи як на внутрішньому треку, так і на зовнішньому. Минулого року ми засвідчили запуск міжфракційного об'єднання Кримської платформи, а вже з початку цього ми напрацювали пакет законопроєктів Кримської платформи. Кримський пакет законів народився в чисельних консультаціях з парламентом, Міністерством закордонних справ, постійним представником України в АРК і його командою, Національним інститутом стратегічних досліджень, Меджлісом кримськотатарського народу, експертами та іншими учасниками та вже частково реалізований. Мова йде і про нещодавно прийнятий закон про скасування одіозної та фактично ганебної вільноекономічної зони Крим та довгоочікуваний закон про статус корінних народів. І дійсно, я дякую за надзвичайний приклад єднання та синергії. Саме такого і до такого світ ставиться з повагою, а для дипломатів це можливість транслювати яскравий приклад досвіду нашої спільної боротьби за звільнення Криму. Але попереду ще багато роботи, і тут мова йде і про посилення закону про санкції та прийняття інших рішень, в тому числі і про захист політичних в'язнів. На міжнародному треку парламентського виміру і парламентської співпраці Кримської платформи теж є результати. Вже діють групи підтримки Кримської платформи, створені Верховною Радою України у співпраці з Парламентською асамблеєю НАТО, також в парламентах Литви та Латвії.
І про роботу Парламентської асамблеї Ради Європи ми дійсно сьогодні почуємо від наших парламентарів і голови української делегації в ПАРЄ Марії Мезенцевої та інших колег народних депутатів. Важливим етапом розбудови Кримської платформи також стало створення 7 червня цього року неурядовим сектором експертної мережі Кримської платформи. Інтерес до участі в ній висловили близько 180 українських та іноземних незалежних експертів та науковців. Завданням цієї мережі є аналітична та інформаційна підтримка офіційного виміру Кримської платформи та експертна дипломатія. Експертна дипломатія сприятиме підвищенню рівня обізнаності щодо кримської проблематики у державах світу. Перший міжнародний захід мережі, експертний форум, відбудеться в Києві 22-23 липня цього року. І мені дуже приємно відзначити, що деякі перші дослідження експертів на кримському напрямі вже були презентовані іноземному дипломатичному корпусу, зокрема щодо сценарії військових дій Росії в окупованому Криму та санкційної політики щодо російського оборонного промислового комплексу. Ми також вітаємо розробку з боку експертів плану заходів на 2022 рік разом із міжнародними аналітичними центрами та науковцями, тому що потенціал цієї співпраці, такої взаємодії важко переоцінити. І наостанок я пригадаю особисту історію. В березні 2014 року до Криму приїхав спеціальний представник генерального секретаря Пан Гі Муна, посол Роберт Сері. Він мав давати прес-конференцію в готелі «Москва» за результатами чисельних зустрічей, які він мав на півострові. Сотні журналістів з усіх куточків світу чекали на Роберта Сері кілька годин в фойє готелю «Москва», і серед них була і я, теж журналіст. Тривожні чутки про те, що посол Сері, захоплений так званою самообороною, почали ширитись серед журналістів. І пішла інформація, що він перебуває в одній з кав'ярень Сімферополя, зокрема Віденські булочки. І цю інформацію я почула від журналістки телеканалу АТР Ельвіни Сейдбулаєвої. І фактично прийняла рішення миттєво виїхати до цієї кав'ярні і була першою людиною, яка приїхала в це місце разом з командою, британською командою ITV News. І оскільки ми стали першими, Роберт Сері зізнався, що для нього це був такий порятунок, бо в той момент важко було зрозуміти, чого чекати від невідомих, які ховались за так званою самообороною Криму. І тоді я виступила медіатором в кількагодинних перемовинах і фактично передала спецпредставнику озвучений ультиматум. Негайно залишити Крим, або ніхто йому не буде гарантувати безпеку. І Нью-Йорк купує квиток на останній міжнародний рейс до Стамбула. Нас везуть в аеропорт під конвоєм, який вже був оточений озброєними до зубів зеленими чоловічками. Під конвоєм нас ведуть до VIP-лаунжу, де я беру останнє інтерв'ю на свій мобільний телефон, яке потім облетіло весь світ. І тоді посол Сері сказав, що він приїхав в Крим, аби вивчити та розповісти світові, що відбувається в Криму. Ясно, що ми знаємо, що тоді відбулося в Криму. Це цинічний злочин окупації країною, що гарантувала безпеку України і переконувала світ про братські народи. Але слова спеціального представника генерального секретаря ООН актуальні і сьогодні. Через майже 8 років після тих подій світ має знати, що відбувається в Криму і в що його перетворено. Тому мета Кримської платформи – не дозволити злочинцю приховати щодня триваючі злочини та спільно з партнерами відновити справедливість та змусити Росію нести відповідальність за свої злочини. І за Крим, і за Донбас. Слава Україні!